Мобілізованому Миколі Маркушу було 44 роки. В Збройних сил він був призваний Пустомитівським районним військкоматом Львівської області. Як стверджують військовослужбовці, на Рівненський полігон чоловік вже прибув у стані важкого алкогольного сп'яніння. Далі силами лікарів його доправили до Рівненського обласного наркологічного диспансеру. Проте медикам врятувати йому життя не вдалося. Близько 22 години, 30 хвилин, 16 лютого Маркуш Микола Дмитрович помер. Попередній діагноз смерті – набряк мозку в результаті алкогольного делірію, так званої білої гарячки. Військові запевняють, причиною виникнення таких випадків є переривання звичного режиму вживання алкогольних напоїв організмом людини. Відбувається порушення в центральній нервовій системі, відбувається порушення в центральній нервовій системі, порушується свідомість, вони стають збудженими. Відбуваються хімічні процеси, які руйнують нейрони голови, кори головного мозку, що призводить до летальних випадків. Ходять чутки, що потрапляє оковита до рук солдатів навіть і в результаті обміну військового майна на алкоголь. Ми такі випадки перевіряємо і робимо відповідні заходи, проводимо заходи, щоб цього не було. Я просто не знаю. Я скажу так, в разі виявлення осіб, які продають горілку чи постачають інші там алкогольні напої, мають мету щодо заміни, обміну алкоголю на майно військовозобов'язаних, будуть розшукуватися. З нами вже вживаються заходи для недопущення такої діяльності. Як стверджують військовослужбовці, на сьогоднішній день в обласному наркодиспансері з ознаками білої гарячки перебуває ще шестеро мобілізованих бійців. Оксана Клімашевська, Юлія Бублей, Вадим Друздюк. Випуск новин.